Різдвяний концерт вихованців Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга» був камерний. Серед глядачів – рідні та друзі малечі. Так, кажуть наставники, привчають юних артистів до великої сцени. Це є сольний концерт наших діток. Вони молодці, вони готувалися протягом всього року до грандіозного цього концерту. До репертуару вийшли як українські, так і зарубіжні мелодії, саундтреки до відомих кінофільмів. Музика звучить Лесі Горової, це сучасний композитор. Дітям дуже подобаються її ритми, її мелодика. Також ми взяли відомий саундтрек із комедії «Один вдома», «Somewhere in my memory». Да, досить знайома, така відома мелодія. І дітям це до вподоби, вони її з насолодою виконують. Так до юних артистів придивляються художні керівники вже знаних в області колективів. Ми маємо дуже багато співочої молоді. На сьогоднішній день у місті Хмельницькому це багато музичних шкіл, це насамперед цей дитячий чудовий колектив хоровий. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.